Вітаємо глядачів Ютуб-каналу Агенції Інтерфакс Україна. Традиційно у понеділок говоримо з політичними експертами про актуальні і стратегічні політичні питання. Сьогодні з Віктором Небоженком і Олегом Саятяном хотіли обговорити тему, чи загрожує Україні криза державності. На перший погляд, ця тема дуже перегукується з нашим попереднім діалогом. Тут в Інтерфаксі Україна. Минулого позаминулого понеділка з Володимиром Федером. Сенком, але події розвиваються таким чином. Ми бачимо, що досить таки багато. Факторів вказують на те, що українську державність систему державних інститутів, систему взаємин суспільства і влади намагаються розхитувати, намагаються розхитувати зовні російська пропаганда, хороші росіяни, з які втекли на захід. Так само ми маємо симптоми і всередині України деяких таких речей. Ну передусім, багато приділяються уваги темі легітимності президента після 20 травня, коли вичерпується термін його повноваг ми про це говорили детально, і Олег дав вичерпний юридичний, фактичний юридико-політичний аналіз тому, що насправді має бути після 20 травня. Але тема з не зникає. Додаються нові чинники. От, наприклад, мене просто вразило і обурило, що в соцмережах опублікували нібито партійний квиток партії Європейської Солідарність Валерія Залужного. Є інші такі обставини, про які слід очевидно давати їм, що називається. Відсіч. От саме про ці обставини ми і поговоримо. Віктор Сергійович, прошу вам слово. З однієї сторони я вам сильно завідаю, тому що что... ви ж ви політологи, будучи, так? Да? Сергійович звертається до нашої аудиторії в Інтерфаксі України. Тут у нас присутні студенти Київського між... міжнародного університету. А спеціалізація все-таки журналістика. Ну, когда много лет назад, тысячу лет назад, появилась украинская держава, мы были молоды, красивы, сильны, у нас была отличная квалификация, которую вам даже не снилось. Я был третьим человеком в Украине, который получил свидетельство кандидата в социологических наук. И тогда проводить социологию было одно удовольствие. Я уже не говорю, какое наслаждение почти сексуальное было быть журналистом. Что бы ты ни писал, это был класс. Это была смесь свободы, глупости, оптимизма, счастья и так далее. А вот лет пять назад, я много лет занимался социологией, мы столкнулись с тем, что люди перестали отвечать на социологические вопросы, стали хлопать дверьми. Это очень трудно, это страшно удорожает социологическое исследование. Что-то произошло с общественным настроением, с общественным мнением пару лет назад. Ну, думали так себе, поэтому на самом деле потом пошел ковид, потом пошла война, и сейчас мы имеем полное право говорить о кризисе государственности. Сразу скажу мою концепцию. Умирает, по-настоящему умирает, летальный такой исход украинского государства образца 91 -го года. Но это не значит, что оно куда-то исчезнет, а просто происходит появление новой Украины. И я заканчиваю этот тезис тем, что вам чертовски повезло, вот вы еще не видите, как она в судорогах крутится, эта Украина, потому что кругом война. Но на самом деле тот ужас, который творится с политической системой Украины, хорошо, что вы этого даже не видите. Это первое. Поэтому еще раз сказал, это не просто перманентный кризис, о котором политологам приятно поговорить, не неся за это ответственности, а это переход от одной Украины, если хотите, от одной республики к другой. Это будет какая-то третья или четвертая республика, мне трудно сказать, но она обязательно будет. И будет при вашем участии за ваш счет, как говорил Бержинский. Помните, да, его знаменитое высказывание? Не помните, Бержинского высказывание, да? Слава Богу. Второе. Второе, второе очень важно, что в мире сейчас происходят процессы, которые мы тоже не могли предсказать, и не только мы, и не Запад, но они считаются компетентнее, умнее нас, тут ничего не сделаешь, ни Россия, ни Украина. О том, что произошел кризис первой модели глобализма, и мир очень упорно сейчас переходит к двум очень странным тенденциям, от демократии к авторитаризму. Ну, разные его степени, вы на это все это знаете, не хуже меня. И к новой государственности, когда сильные и даже не сильные государ, государ, э, страны активно занимаются, э, активно на, назыв, э, называются самостроительством то, и нации, и новых, новых государств. И это все сейчас скромно называется кризисом мирового порядка. К чему это я говорю? Фон на котором происходит кризис украинской государственности очень интересный. То есть мы не просто там тяжело больны, весь мир болен. Но каждый по-своему, начиная от Милея в Австралии, в Аргентине, если вы слушали, это вообще это шикарно, конечно, кончая Вашингтоном, Москвой, Киевом и так далее. То есть большой кризис мирового порядка нам, но ну, это тоже и плюс, и минус. Я, то, что я все говорю, имеет свои плюсы и минусы. Кризис мирового порядка означает то, что нам никто не может тыкнуть, а вы неправильно делаете, а вы неправильно развиваетесь, а у вас неправильная державность, а вы не, не так сделали. Но поэтому все сейчас пробуют, начиная с Соединенных Штатов. Кто мог подумать, что когда-то, ну вот я не знаю, я много раз был в Соединенных Штатах, что там станет вопрос на уровне Фундаментального политического противоречия о, о границе, это же одна из, одна из характерных черт любого государства, столица, партийная машина, граница, это очень важно. И вдруг Соединенные Штаты выясняют между собой крупнейшие политические силы, что мы будем делать с мексиканской границей. Нам, например, повезло, с одной стороны, я еще рассказал, все, что я говорю, имеет свои плюсы и минусы. Когда я говорю повезло, тут есть ирония, но, одной, но с другой стороны, есть вещи, которые не скажешь серьезно, чтобы не влететь куда-нибудь на машине. Нам, например, повезло, что война, война российско-украинская война уничтожила проблему восточной границы. А это значит, что империя, Никогда не состоится, потому что ни одна империя, римская, немецкая, французская, российская империя не может э, жить без границы. Потому что граница ⁇ это кожа государства. А они сделали все, чтобы теперь непонятно, где эта граница. Мы это точно знаем. Это 91 год. А они уже точно не знают. И если нам удастся в 2024 году, а вы это все должны уже чувствовать,

Наші дрони, наші ракети, наші диверсанти, наші, наші українські, сражаються не тільки на лінії бойового соприкосновіння на, на території України, но й далеко за границею України. Це очень важливо, тому що таким образом ми розмиваємо наратив і принцип імперії в російського. Тут важливо додати про російський добровольчий корпус, тобто росіяни, громадяни Росії в складі збройних сил України на боці України борються з російською з російськими збройними силами. Это, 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 кстати, говорит о том, что мир так и будет дальше действовать. Он будет помогать тем, которые уничтожают принципы империи. Дальше я уже сказал, что совершенно неожиданно, несмотря на многочисленные выборы, как принцип демократии везде совершенно неожиданно в мире очень сильно появилась тенденция авторитаризма, когда яркие, а может быть, иногда и не яркие личности, Сильно ведут э, те или иные политики и те или иные государства к своей какой-то стратегии, очень сильно повышая напряженность. Трамп – это классика. А есть вообще спокойный человек, он йогой занимается два часа в день, э, премьер-министр э, Индии, но по жесткости и по авторитаризму он не уступает никакому Трампу. Это что-то новое, раньше этого не было. сидят, Пин – то же самое, Путин – то же самое. Это я к чему веду? Когда… Я, вы связываете первый тезис с этими остальными. Когда я говорил о том, что Украине не просто кризис государственности, но она никуда не исчезнет, на это пришел кризис модели Украины 1991 -го года, которая оказалась сгнила и не состоялась. Мы построили олигархический капитализм с мощной коррупцией и так далее, и так далее. И это очень плохо. И многое, что с нами происходит, связано с виной моего поколения, которое смотрело это так. Ну вот Запад. Ну, вот мы мы хотим идем на Запад. Но мы внутри остались э, полумарксистами. Что если есть какая-то тенденция, то мы обязательно в этой тенденции красиво вырулим. А так не получилось. Не получилось. И Как-то надо все это э, дальше думать. Ну ладно, значит, я вот обрисовал то, что э, будет от переход одной модели к другой. Почему мы об этом говорим? Не от хорошей жизни. Потому что если подводить какой-то минимальный итог учебного года сегодняшнего президентской власти, то мы видим следующие политические процессы, которые говорят о том, что это, это, эта модель украинской государственности себя исчерпала, а может быть умирает. Чтобы далеко не идти, сразу скажу вам, что, несмотря на то, что я вам сейчас скажу в качестве минусов, есть один большой плюс. Он связан с тем, что внутри государства в ходе войны у нас появился новый институт, на который мы никогда не обращали внимания это армия. Там что угодно творится, но офицерство, генералитет, люди, которые сейчас сражаются, это естественно лучшая часть Украины, и они, видимо, Будуть одним із тех істочників на які буде опираться новая украинская государственность. І тут у нас большая проблема. Думав, що я це скажу, але не тільки армія, але і спецслужби. Коли ви згадували про те, що робиться в західних районах Росії, то це передусім спецслужби. Так, да, да, спецслужбам тоже придется сильно. Меняться. Очень сильно. І говорил об армії. Об армії. И тут два пути будет: либо армия, я уже просказал по авторитаризм, либо мы будем менять на демократической основе новую украинскую государственность, не мы, а вы, я -то точно нет уже, я даже не слежу, не буду, это. либо мы пойдем по пути милитаризации, то есть это будет сильная лидерская какая-то команда, которая будет довольно жестко управлять Украиной. А есть и третий путь, третий путь, это путь внешнего управления, который тоже потребует минимизации бюрократии Украины и милитаризации политических институтов. Все это вы скоро увидите, через пару лет. Время быстро летит, это очень хорошо, я вам завидую. Мне самому интересно, как это, потому что, знаете, когда вы живешь 30 лет, и каждый день то же самое а вот у вас будет иначе, совсем иначе. Потому что одно государство умирает, а рождается другое. И то, что вы это не видите, и слава Богу, легче жить. А нам это не приходится. Олигархический капитализм никуда не годится, он не справился. Сужение, исчезновение разделения властей еще хуже оказалось. Деградировавшаяся Верховная Рада, деградировавшийся Кабмин, Офис Президента все концентрируется в президентской власти. Я чисто объективно, мне сам Зеленский страшно нравится, страшно нравится, но он управляет страной не политическим образом, как фирмой, а так нельзя делать с большой страной, можно с маленькой, очень маленькой, там ну, какие-нибудь острова или еще что-то, но, к сожалению, это так. Он сам недавно говорил о том, что у него есть 5-6 топ-менеджеров, которые, в общем-то, Он управляет. И это очень, очень плохо. Это, это теперь очень трудно отвести назад, потому что у нас умерла старая политика, у нас э, э, произошло, повторяю, э, не разделение властей, а, а объединение властей. У нас полностью и ишки в чисто феодальную форму существования судебная система. Что это означает? Это означает то, что они зациклили в своих проблемах и используют законодательство исключительно для своих каких-то нужд. Ну, например, для хорошей пенсии там. Если я получаю 7-5 тысяч гривен, а они получают по 200 тысяч. Это неправильно. Это неправильно. Хотя у меня много знакомых и судей. Это, это неправильно. И это все создает невозможность решать каких-то какие-то проблемы. И каждая новая проблема ухудшает. Каждый новый президент становится хуже предыдущего. Что-то надо сделать здесь. Но вы знаете, я за 30 лет занятием политологией сталкивался с тем, что мне сначала нравился парламентаризм. Потом я думаю, нет, когда я стал работать в администрации президента, мне стал нравиться сильная президентская власть. А потом, когда я увидел, как там ворует и как там хорошо ворует, а мне ничего не достается, я понял, что нет, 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 это никуда не годится. Это тоже плохая власть. То есть никуда не годится. Ну, я, конечно, специально, так сказать, вас немножко рассмешил, но чтобы вы поняли, что ответы-то мы не знаем. И их как-то надо... Мы не можем теперь пробовать, как пробовали эти 30 лет. И вот это все и, и называется кризисом государственности. Ну, самое простое, самое простое. Есть такое чисто выражение украинское чудо. Оно произошло 24 февраля 2022 года, когда... Э... Когда началась война, и никто не знал, что это произойдет, останется ли президент с нами, что станет с населением, кто останется живых, кто нет, как поведет себе армия. И произошло украинское чудо, которое вообще до сих пор так и социологически, и политологически даже неосмысленно. Оно заключается в том, что впервые Украина, не зная об этом, не имея никаких статей, никакой пропаганды, ни одной журналистской статьи, никаких красивых смелых высказываний, так сказать, в интерфаксе оказывается, что когда напала Россия, произошло объединение власти центральной, населения и армии. Это фантастика. Поверьте мне, если вы посмотрите политическую историю, во многих странах даже близко такого нет. Россия к этому готовилась, там авторитарный режим, и они через пропаганду, репрессии и через деньги, они очень много делали. Но у нас этого ничего не было. Вершина этого треугольника была, конечно же, власть президента, и надо отдать ему должное, он повел себя безукоризненно. Первый год – это его. Но вот на второй год оказалось, что он допустил фундаментальную ошибку, которую придется уже расклебывать следующим президентом. Это то, что я называю политизацией армии. Нельзя 20 генералов увольнять только из-за того, что они тебе не нравятся. Понимаете? Это очень плохо. Это значит, что эти 20 генералов сейчас приходят на свои дни рождения и после бутылки водки начинают говорить о чем? Как жить дальше? Это, это, это плохо. Но с другой стороны, я вам уже сказал, тезис маленький, что единственным светлым источником будущего украинского государства это армия. Не интеллигенция, не... Ну так, так. Я не, я не вижу других способов вытащить страну только через сильное участие армии в экономической и политической жизни страны. Ну, дай Бог, чтобы это было по-человечески. Дальше. И поэтому сейчас, когда мы оказались в очень тяжелом положении, армия должна была быть наверху, а не администрация президента, не офис президента. А когда война закончится, третий участник этого треугольника, народ, будет опять наверху, гражданское общество и так далее, и так далее. Но так должно быть, так думает Небоженко. А оказывается, что вот есть другие точки зрения, и это приведет к плохим вещам, потому что политизация армии, она начнет, генералитета, она начнет опускаться вниз. Ну, а дальше вы уже все знаете, это очень опасно. Поэтому рождение новой государственности будет обязательно, рождение нового украинского государства будет великолепно. Очень опасно чисто авторитарный вариант, очень опасный чисто внешний. Ну, посмотрите, вы, наверное, слышали о том, что Соединенные Штаты должны дать нам сколько? 60 миллиардов. Да? А почему они не дают? Потому что они не знают, кому давать здесь. Они люди, работающие со субъектностью. А власть должна объединять с ответственностью. Если ты министр, а ты не несешь ответственность за свои действия, то это плохая власть, но у нас, к сожалению, так произошло. Более того, в отличие от других стран, Украина характерна то, что власть имеют люди, которые как бы анонимные, Там, дорожные строители, бандиты, продюсеры, мелкие, мелкие очень мелкие продюсеры, а не облеченные легитимностью. Обесценивание легитимности ⁇ это очень опасно. И последний тезис. Значит, любое государство, мы глубоко-глубоко с вами влезли, состоит из трех вещей. Из граждан, это придумали 300 или 400 лет назад, французская буржуазная революция, американская революция, из власти и договора между ними. Это не общественный договор, это ерунда, это все. Это взрывпечанство для политологов, журналистов, общественный договор. И в Конституции Увязывается ответственность власти за свои действия и ответственность граждан за свои действия. Права и обязанности, права и обязанности. Так вот, у нас мало того, что то, что я говорил сейчас про власть с ее ошибками, но у нас произошла страшная вещь с гражданством. Он и так не работал, этот принцип гражданства, понимаете. Вот, я не знаю, я был в многих странах. Первый любой конфликт Человека, который работает или уже не работает, или заболеет, он присыл, он давит на то, что он гражданин. А у нас попробуйте вы сказать, да я гражданин Украины. И все тут же должны забегать. Нет, это не происходит. Но война принесла нам другую ситуацию. Она принесла том, что у нас произошло расщепление принципа гражданства на несколько групп граждан. Это очень болезненная ситуация. Ее, слава богу, не чувствуют журналисты, потому что писали бы, а это, это, тут много демагогии, много популизма. Есть граждане, которые воюют. Это высочайшие ценности граждане Украины. Высочайшие. Есть граждане, такие как мы с вами, которые не воюют, ну, тоже граждане, которые рассчитывают на, на то, что действует Конституция. Есть граждане, которые попадают под юрисдикцию другой страны. Это 6 миллионов беженцев. Где Украина? Какая? Вы, вы будете сейчас сталкиваться часто с тем, я заканчиваю, что э, у нас социологические службы проводят исследования социологические. Будьте очень внимательны. Они принципиально не могут сделать репрезентативное социологическое исследование. Потому что какой средств брать? Этих 6 миллионов или те, которые сейчас в Украине, или те, которые на фронте, или те, которые в оккупации? Как? Где, где точка зрения? А на основании социологии во многом будет потом формироваться легитимность выборов одних и вторых. Вот, вот видите, сколько я проблем насчитал. Все, спасибо. Це щиро вам вдячний. Чесно кажучи, я порадів, що ми фактично повторили тему попередньої нашої дискусії, тому що ви глобалізували її буквально до всесвітнього такого рівня, тобто криза власне не української державності, так, як так, такої, так. а всесвітня, всесвітня криза системи взаємин держави і і суспільства. Всі суспільства міняються, всі суспільства підділяють інакші вимоги до своїх влад, ніж ті, які були ще ну в ті самі 90-ті роки, пане. Олег. Ви хочете? Що... Пане Водорено, ваша рефлексія от на цю нашу тематику прошу вас. Після пана Небоженка взагалі хочеться просто піти накидати декілька тем для дисертації, і піти на рік, просто їх писати. Тому що поле питань, яке ухоплено, ну, явно не для прес-конференції. в Інтерфаксі. буде вони просто зафіксували собі. Я думаю, що як мінімум для декількох курсових, точно там вже теми і перші тези, які можна віднести, точно записання. І було б дуже смішно, якби не було б дійсно настільки масштабно і складно не сказати, що подекуди навіть сумно. Пан Баженка вміє складні речі пояснювати дуже просто і з певною іронією легкістю, за якою направду ховається ця глибина. З приводу кризи державності пане Баженко задав такий одразу планетарний масштаб. Ну я тоді відштовхнусь від цього. Хто я такий, щоб піти проти метра? А, відповідно а, підемо від загального і до України. Дійсно, ми потрапляємо в ситуацію ледь не ідеального шторму, коли ми можемо побачити, як одночасно трещить по швах світоустрій, і відповідно до цього і. Система колективної безпеки і всі інші елементи, зокрема світова економіка і торгівельні зв'язки, ми з вами спостерігаємо напруження між Сполученими Штатами і Китаєм, цілу низку торгівельних війн. Ми бачимо кризу світових норм, яка приводить нас до того, що почалася битва санкцій. Що таке санкції? Це означає, що ті правила, які існують, вони не працюють. Суд на паузі. Злисить амбарний замок, прокурор пішов погуляти, шеріф взагалі не явився на роботу і намагаються санкційним режимом підмінити собою ті правила, правові, які існують. Ціла низка війн загоряється в різних точках, як наслідок цього, тому що і ресурси змінюють свою вагу, і світовий порядок починає тріщати по швах. Відповідно, колективна безпека стає перед тими викликами, до яких вона, як виявилось, мало готова. І кожна відповідь на них не відбувається в автоматичному режимі, а відбувається через прийняття політичної волі реагувати, не реагувати. Умовно кажуть, що по Путіну є ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. Але кожна його поїздка, весь світ затамувавши подих, думає: а видадуть чи не видадуть? Нібито ратифікували, ну, умовно, Бразилія. Але як вони будуть діяти в цьому випадку? Це говорить про серйозну кризу там в світі. І це нарощує фактично ту турбулентність зовнішню, в якій існуємо ми наразі, і робить для нас надвиклик. Взагалі, ми війшли в епоху, яка я би сказав би час сміливих, час сміливих мрійників. Тому що врятувати Україну ми можемо тільки замахуючись на порятунок світу. Розуміючи, які є вади які які слабкості в світі, і вже готуючись до них як мінімум в режимі транзиту для нашої держави, як максимум вже виступаючи частиною рішення універсальних певних речей, які ми можемо запропонувати світові, це накладається на нашу внутрішню кризу. З одного боку, ми проходимо транзит від радянської влади. І я погоджуюсь повністю з паном Небоженком, ми вже до повномасштабного вторгнення Росії жили. В Україні двох україн, двох принципово різних, принципово різних етичних модель, культурних моделей. І от, пан Матвієнко не дасть збрехати, коли ми пересікалися на цілінисті заходів, які були присвячені новому, новому спільному договору, темам української державності. На одній з таких конференцій декілька, ну, скажімо, група доволі. Розумних і визнаних українських експертів, футурологів, заявляли своє бачення того, якою має бути Україна, і говорили про те, що Україні потрібен новий суспільний договір. І от на питання, коли запитали, а що робити, от, а як ви бачите, от, як люди мають його підписати, чи як явитися, а що робити з іншими, вони відповіли: ну, от ті, хто підпишуть, ті в новому спільному договірі, а ті, хто не підпише, це їх проблема. А як ви збираєте це зробити? Ну от треба нову конституцію, треба якось це формалізувати і знову пішли в формалістику, фактично забувши про одне. Ця нова Україна, вона вже разом з ними по вулицям ходила. І це не інші не являться до них. Це вони не явилися на підписання нового спільного договору, який вже існує в суспільстві. Тому що поруч по вулицях. Але він неформальний. Тобто він існує, але де його підписувати? От куди прийти з ручкою, щоб підписати новий суспільний договір? От. В цьому-та і сама природа спільного договору. Він принципово не підписується. Конституція лише є формалізацією частини цих правил. Умовно кажучи, якщо ви хочете продати квартиру, у вас спочатку виникає намір продати квартиру, ви спочатку домовляєтесь стосовно того, що, яка буде ціна, того, що, а потім підписуєте договір. Але не спочатку ви підписуєте договір і там цифру написали, потім кажуть, так: стоп, ну. Все ж написано. От така та сума. Люди каже: а ну раз написано, то да. Абсолютно ставлячи а, а, воза поперед кобили і спочатку підписуючи якийсь документ, а потім від нього говорячи про те, що домовлятися не треба. Ні, ви спочатку домовляєтесь. Так, суспільний договір і нормативно-правова база. Нормативна правова база має формалізувати частину з цього. А як пройти цей етап? А цей етап проходить через становлення спочатку цілої низки неформальних, а потім вже формалізованих договорів в різних середовищах. І отут проблема України в тому, що зазвичай для держави джерелами цього виступали традиційні інститути, як то церква, університети елітарні різні групи, партійні структури, в залежності від того, на якому етапі відбувалося формування державності, починаючи від просто монарха і була, необхідний був хтось, хто буде суверенним, хто зможе підписати легально ті чи інші правила. Запрошували монархів з інших держав, наприклад. Тому що своїх не було, а треба було, щоб всі інші визнали навкруги. Або формували органи представницькі, якщо пізніше є говору про демократичні форми. Десь проводили вічеві. Інші формати, коли вже доходить мова до того, що домовились між собою. А ми жили в ситуації, коли частина суспільства живе ще старими правилами і старою етикою, де держава винна, де відповідальність брати на себе ніхто не хоче, де взаємопідтримка є скоріше виключенням суспільства підвищеної конкуренції. І поруч з ними існувала інша частина, яка будується за принципами самоорганізації, яка готова брати відповідальність. І, зрештою, частина цього феномену, про який казав пан Небоженко, того, що Україна продемонструвала диво, він був в тому, що українська держава вже відбулася в частині суспільства новою. Тої, за яку готові були воювати, ту, за яку готові були вбивати, та за яку готові були жертвувати. І самоорганізована ця українська держава, вона жила паралельно. І проблема стояла в тому, що потрібно було втримати колони, на яких тримається сама державність українська, до того моменту, поки постане нова, щоб просто дах не впав і не завалив. Виклик повномасштабного вторгнення, він з одного боку акселерував ці процеси, прискорив, але з іншого боку, почав дробити цю Україну всередині себе, протиставляючи. У нас з'являється в суспільстві групи з різним досвідом: ті, хто виїхали, ті, хто залишилися, ті, хто воювали, ті, хто залишилися, повернулися. З різною оптикою погляду на державу. В нас з'являється специфічна категорія військових. І дійсно, це найповажніша на сьогоднішній день категорія в суспільстві. І дійсно, це лідери багато в чому процесів трансформації в державі. Але поруч з тим, з моменту, коли армія перестає бути добровольчою, коли вона стає інституцією і стає загальнонаціональною, то виникають Певні а, культурні а, особливості, ну, скажімо, корпоративізація армійська. І з'являється специфічна ціннісна матриця цієї спільноти: ієрархічність, необговорення наказів: культура виконання, чорнобілість на фронті все однозначно, ворог свій. Немає часу для того, щоб думати. І ці практики потім привносяться в побутове життя. А потім нас чекає виклик, коли ці практики привнесуться в політичне життя. Уявляєте собі політичну силу, в якій що тут думати? Ну, все ж зрозуміло. Чорне-біле. Лідер сказав проголосувати? Проголосували. Хто ж буде сперечатися? Свій чужий, своїх б'ють. Ну і багато інших. Це також серйозний виклик, який нам потрібно буде усвідомити. І... Хто що робив під час війни буде обов'язковою ознакою і першим питанням, яке будуть ставити направо і наліво, до місця і не до місця. Але воно не має бути виключним. І воно не має бути ключовим, по якому робляться висновки, а лише одним з. І цей виклик нам треба буде пройти. Взагалі, цей період він навчає Україну страшній, ну, потрібно буде навчити страшну річ, усвідомити її. Це Вміти навчитися брати відповідальність і приймати рішення. На цьому будуватиметься наш порядок денний ще достатньо надовго. Відсидітись, уникнути відповідальності не вдасться. Ні як нації, ні на індивідуальному рівні нам прийдеться брати на себе цю відповідальність, тому що коли весь світ в турбулентності, повертаюся до глобального, світопорядок, світоустрій. Вже глокальний. Ми відійшли від світу глобалізації, ми пішли до світу глокалізації, а структури всі залишилися від світу глобального, які реагували на світ локальний. Серйозний розрив. Економіка. Значна частина доданої вартості формується тепер віртуальними активами, а не фізичними. У кого стоїть станок, дуже часто не визначає. Визначають. Ви маєте ну, верстати такі гроші будує чи верстати виробляється щось? Будь-який. Якщо вам належить ця торгівельна марка і у вас є ринок збуту, то байдуже, де цей завод стоїть, власне. Тільки на коротких дистанціях в специфічних умовах це може зіграти свою роль. А так, ключове це додана вартість формується інтелектуальним а, продуктом і відповідно утриманням інтелектуального, а, інтел... марші з інтелектуального продукту. А… Світ до сих пір будується дуже часто на торгівлі фізичній. Для біткоїна, наразі, чи Соєцький канал заблокований, чи ні, якось мало цікаво. Світ одночасно став дуже маленьким. Він дуже різний, але планета. Дуже різко зменшилася. Поки ви далеко не пішли від біткоїна. От держави втратили один з головних своїх е, таких чинників державності це емітенти валют. Тобто тепер валюту може продукувати гроші, може продукувати не лише держава. Це буквально сталося ну, кілька років тому. І е, свої криптовалюти розробляють і випускають в соціальні мережі. Наприклад, і їх валюта може бути більш підкріплена, тому що ключовим активом стає не. А, ресурси викопний, а саме ключовий актив на сьогоднішній день це не інформація, до речі. Інформація це минула цифрова епоха. Ми вже від цього відійшли десь після 10-х років. Увага! Тому що у людини 24 години на добу. І увага, в неї дуже-дуже лімітована, і це дуже цінний продукт. Хто здатен виграти увагу людини, у того найцінніший актив сьогодення? Відповідно, якщо у вас є соціальна мережа, в якій є мільярд користувачів. То ваша валюта буде стабільніша від валюти будь-якої держави і зростати капіталізацію. Але при цьому вона може обвалюватись дуже легко. Тому що увагу можна отак от втратити. Тому що за неї стоїть репутація, за неї стоїть цифрові засоби забезпечення і багато багато чого іншого. Але це принципово інший світ. І світ до нього, держав, світ, держав, як утворень, до нього не готовий виявився. Я вже кажу про те, що ми знаходимося зараз в транзиті до двох поколінь, які будуть одночасно жити. світ, Вся система політична, соціальна вибудована на трьох поколіннях. Ну, фізично люди жили. А зараз а, протяжність життя збільшується, і, відповідно, ми рухаємось до того, що діти будуть народжуватися значно пізніше. Відповідно, у нас буде а, активний вік буде продовжуватись, от ми бачимо виборчу кампанію в Сполучених Штатах. І ми всі з вами дружньо заручники високого рівня медицини Сполучених Штатів, вся планета фактично стала заручниками цього. І якщо дитина народжується плюс-мінус близько 40, людина до 70-80 в активному своєму віці, от вам буде два покоління. Які будуть одночасно жити, а не три. А зараз туди йдемо транзитом через збільшення цього віку через чотири покоління, тому що наразі в нас з'являється три з половиною, ледь не чотири покоління в деяких суспільствах по чотири, там, де народжуваність раніше, а срок життя вже продовжився. І от уявіть собі ділення в світі зараз на те, що частина суспільства країн буде жити в двох поколіннях, і всі засоби забезпечення, починаючи від дитячого садочку, медицини, освіти, банківської сфери, будівництва. Оборони, абсолютно все має перебудуватися під це. А частина світу буде жити в чотирьох поколіннях, тому що народжування залишається високою, народжуваність рання, а при цьому медицина зростає. Які будуть відмінності? Це вам вже не про просто релігійні відмінності. Це буде куди цікавіше. Це дві планети одночасно на одній планеті. І це те, що ми з вами будемо спостерігати, буквально вже в цьому десятилітті. Наступне десятиліття вже буде сформовано цим світом. Я можу таких викликів ще накидати, це не, не вичерпний список. Але ключове тут в тому, що ми опиняємо в ситуації, коли з одного боку ми в Україні стаємо перед цілою низкою викликів, світ стоїть перед цілою низкою викликів, частина з них накладається один на один. І відповідно, якщо ми правильно ідентифікуємо, з якими викликами стикаємось, і здатні робити е, аналіз власного досвіду і е, здатні формувати. Системні відповіді на ці виклики, то ми стаємо цікавими і формуємо додану вартість в світовому масштабі. Ми можемо цей наш досвід і ці наші знання і ці наші практики фактично експортувати. Ми стаємо лабораторією, в якій ці новітні технології можуть проходити свою обкатку і народжуватись. Чому тут? Тому що тут стара система вже деградувала і вже вибудовується нова, раніше ніж це відбувається в західних. Суспільствах і західних державах, де жирку було побільше, і де інституційна інерція ще більша. Вони вже стикаються з тими ж проблемами, що ми, але в них ще можна робити вигляд, що ці проблеми їх не накривають. І вони вибухають споратично в різних моментах, але вони не проявляються в повному своєму масштабі. Поки що. Так само, як, наприклад, безпека. Російська Федерація, звісно, несе для нас найключовіший зараз екзистенційний виклик. Але багато в чому чи здатні ми будемо подолати Росію і здобути перемогу, залежить від того, наскільки ми вміємо змінюватися трансформуватися в процесі. Наразі для нас ключовий виклик, про який говорили раніше. Я повторюю його. Повторюю, це знаходження моделі реконсолідації суспільства. В коротко в тій ситуації двох країн ми змогли знайти консолідованість всередині влади, навколо влади, навколо інституцій, всередині суспільства. Наразі ж ми проходимо етап, коли ті правила короткої дистанції вони посипалися, і нам потрібно знайти нові правила, нові точки, навколо яких ми можемо консолідуватися. Моє припущення, що цим є якраз ця культура самоорганізації, яка й лежала в основі і лежить в основі українського дива, про яке сказав пан Небоженко. Це інша етика, яку проявило суспільство, яка має знайти своє відображення в практиках і відповідно унормуватися. Так, як працював державний апарат, він вже не зможе працювати. І модель інституційна, яка була, вона себе вичерпала. Ми перейшли до режиму ручного керування 5-6 менеджерів, як це назвав президент Зеленський, не тільки з його персональної волі. Хоча він може вважати так. Але через те, що іншої опори для управління не було. І от тепер питання від цієї моделі 5-6 менеджерів нам потрібно знову повертатися до інституційної, але принципово іншої. І зараз. Мало би бути не просто дискусії публічні, але направду, ціла індустрія в Україні налагоджена вироблення цих нових інституцій. Бо завершую тут, пан Небоженко, до радянських часів і прізвищ, деяких апелював. але я тоді також туди, в ХХ століття, в Модерн, опущуся за аналогією. У Маркса було таке поняття, як. Хто такий? Ви, ви з ним пиво пили там, от, з Максу? Десь, да, десь десь, я думаю, років 50 тому. Я, <реш> я скажу то, Тобто була навіть фізична можливість. Ну, був коротше, такий дядько е, е, да, в 19 столітті, е, е, який дуже багато чого написав про економіку. І причому не дурного написав. І це не про радянську історію. Радянський Союз потворив його ідеї настільки, що Маркс сам, по-моєму, був би в шоці від того. І причому на початках, коли говорили про большевізм, він не був в шоці. Але в нього є поняття засоби виробництва. Але перед тим є перед поняття засоби виробництва, засоби виробництва. Тобто є продукт, який виробляється на станку. А є. Станки, на яких виробляються ті станки, які виробляють продукти. От ми на сьогоднішній день на етапі, коли нам потрібні засоби виробництва наших інституцій, які стануть для нас засобами виробництва українського добробуту і, відповідно, безпеки, економічних і інших благ. Ну, Раз ви журналісти, я буквально хочу додати одну деталь. Коли я говорив о тому, що зовсім неожиданно Там, Фукуяма не будем вспоминать, э, во многих странах очень сильно расцвела вот такой электоральный авторитаризм, появились лидерские партии, лидерские необычные... Ну, трампизм в худшем смысле слова, это, это по всему миру сейчас, так, я повторяю, не, не могу сейчас все страны говорить, кончая вот Милея, который недавно появился в Аргентине, то во многом это связано с вашей проблемой, э, с существованием журналистского сознания. О чем идет речь? Мы же все думали, что действительно информация, аргументы, факты. Потом оказалось, что полуправда. Если ты талантливый человек, ты можешь написать так. И это не пропаганда будет. Просто ты умеешь что-то выпить, кто-то нет. Я, например, когда пишу, то для меня название статьи всегда важнее самого текста. И более того, они еще и конкурируют с друг с другом. Это крайне важно. И так я, по поводу внимания. Кроме внимания, это еще это еще журналистское сознание, журналистская группа как-то с этим справляется, ну как-то можно за счет контента, за счет формы и так далее. Но мир пошел дальше. Я не знаю, как вы его догоните, то есть TikTok или как он там. Очень TikTok. да, да. И это сейчас идет ценностью является впечатление. Это страшно тяжелая вещь. А впечатление тоже ограниченное в пространстве, дробится на мелкие части. Отсюда некое упрощение постоянно информации и внимания, которое при, доходит до потребителя. И упрощение, давайте назовем своими вещами, в результате имеет дебилизм. То есть все меньше, меньше, меньше. И вот в такой ситуации вам придется жизнь. Чем класснее вы научитесь писать, чем меньше вы будете зарабатывать, есть, а не наоборот. Это очень важный момент. Впечатление. И вот за счет впечатления, за счет того, что политики научились благодаря техническим средствам выходить от информации, надо ну, да, да, сложные штуки какие-то, попроще. Переходим к вниманию, манипуляции вниманием, и в конечном итоге к впечатлениям. Сейчас прямо пишу, я где-то у меня в библиотеке три или четыре книги переводные, где написано «экономика впечатлений». Это же сильно, это очень сильно. Но э, реципиентами этих впечатлений является упрощенный очень потребитель – и этот потребитель постоянно доходит до крайнего уровня, вплоть до того, что когда-то Маркуза говорил об одномерном человеке. Помните, он там, у него книжка была в 60-е годы. Но ну, он это связывал с рекламой, но, он, но эта тенденция, оказывается, продолжается. То есть вам придется иметь дело не просто с аудиториями. Вот я вам как социолог, для меня была, чисто профессиональная катастрофа, когда я узнал, что микросоциологические группы в Брексите и в выборе Трампа победили, а не так, как я, как социолог, мы знаем, что должны быть крупные группы, как-то они себя ведут, мы считаем их перспективы. А все за счет того, что они работали с впечатлениями, а не с подачей информации, и не с тем, чтобы больше много вниманий. Вот сейчас в Соединенных Штатах, я не знаю, что там Байден останется, он жив до выборов или нет, но ну, надеюсь, и то же самое с Трампом, но есть очень красивая одна женщина. Это по поводу впечатления она отличается тем, что она косметику не увеличила себе губы, там, ноги, руки. Ну, вы понимаете дальше, да? Вы лучше меня должны фантастику эту знать. и сейчас Тейлор Свифт. Тейлор Свифт. Ну, обычная наверное, певичка, да, с миллиардом долларов, все полагается. Тик-ток там, BTS, корейская, 100%, поп-культура, все это мы видим. Прекрасно. Но ну, это тайное оружие демократической партии, потому что она умеет работать с впечатлениями. Ей не надо давать информацию. Ей не надо даже знать, кто такой Байден и даже фамилию его. Но она умеет манипулировать ну, 30 тысяч человек, и они как чокнутые все. А если это сделать за минуту до выборов, то это будет просто шикарно. То есть... И вот, скорее всего, вот с этим и, и будет журналистскому сознанию работать, но социологам в этом смысле страшно тяжело, потому что в результате такого дробления дробления и манипулирования общественным сознанием до уровня общественных настроений я не знаю книг, которые бы исследовали не общественное мнение, а общественное настроение. Мелочь, значит, съел пирожок, не съел пирожок, покушал или нет, красивая женщина, красивый мужчина, то есть так, взгляд, касание и так далее. То есть не что-то серьезное, установки такие, взвешивания, а мелочи. А оказывается, Запад научился работать с этими мелочами, и я думаю, что это придет и к нам тоже. То есть вот опасность заключается в том, что нам нужно рожать сильное новое государство, а одновременно мы находимся в этой контркультуре, где по, законы которых мы Не, не всегда понимаем, как это происходит. По крайней мере, когда э, в Украине будет первый переворот, мы на себе почувствуем вот эти красивые, мощные технологические рецепты. Ну, не дай Бог, но скорее всего так. Извините за это. Дякую, Віктор Сергійович. Що знаєте, колеги, не знаю, от як ви. А з моїми враженнями ви попрацювали сьогодні дуже добре. Тому що я з я подивився дюну. Реально, хоро, прекрасний фільм. В, в, в чудові позитивні враження. Так вопросов впечатлення. Саме я ж про це і кажу, так а е, от за зараз понеділок, день важкий. Ви от, я продовжую отримувати позитивні враження, тобто від уваги до вражень, від враження до задоволення. В даному разі я отримую інтелектуальне задоволення, і цим, власне кажучи, і можна управляти і масами. А масами нам тепер доведеться управляти через індивідуальний підхід. Коли я кажу нам, я я трохи натякаю на політиків, на державу і таке інше. Отже. І Олег і Віктор Сергійович глобалізували нашу тему, і коли от задавалося питанням, да, у нас в темі, чи загрожує Україні криза державності, у мене була на неї така абсолютно лінійна відповідь: ні, не загрожує, тому що засобів деружі не засобів, а можливостей потужностей українських інститутів влади, запас міцності українських інститутів влади, він достатній, щоб цієї кризи не відбулося в той примітивний лінійний спосіб, про який я говорив. А колеги все ж таки звернули нашу увагу на те, що криза державності, взаємної влади і суспільства має світовий характер. Тобто це відбувається в усьому світі. В усьому світі суспільства самоорганізуються, зокрема через інструменти цифрові, через соціальні мережі. І вони не тільки формують нові вимоги до своїх влад, і, власне кажучи, можуть формувати владу через соціальні мережі, прикладом чого є от Аргентина, припустимо, але і. Ці вимоги, так би мовити, можуть реалізувати поза владою. Ми згадували, що соціальні мережі можуть імітувати валюти. Тобто держави опиняються в ситуації абсолютно інших, інших протилежних ніж ті. Ті, в які вони проектувалися, ті, які вони створювалися, коли згадувалися про українські дива, от Віктор Сергійович правильно говорив, що ми в 91-му році почали будувати державу радянського типу. Ну от коли в 91-му році спочатку відбувся ГКЧП, а потім на референдумі 1 грудня український народ проголосував за незалежність, то Верховна Рада залишилася в тому ж складі, в якому вона була обрана за законом радянського союзу Української Радянської Соціалістичної Республіки, і тепер з часової ретроспективи ми розуміємо, що нічого іншого. Ті депутати, ті чиновники, які нам залишилися у спадах від радянського союзу, і не могли побудувати. Вони будували оцю от Україну звідти виліз оцей олігархічний капіталізм, який згадував Віктор Сергійович, який дійшов до свого логічного завершення. Доходить до свого логічного завершення прямо зараз. Згадувалися про українське диво 22-го року. Направді у українських див було рівно чотири: 91-й рік це безкровне проголошення незалежності, утримання України в її кордонах. Того самого 91-го року. І... Трансформація від частини Радянського Союзу до повноцінної самостійної української держави. Перша її криза відбулася в 2004-2005 роках, коли бандити кримінальні угруповання спробували узурпувати владу в особі Януковича і його Камарілії. Що відбувається? Виходять на Майдан самоорганізоване українське суспільство, ще без розвинутих соціальних мереж. Виходять на Майдан українське суспільство, женуть того Януковича і. І обирають Ющенка. Але Ющенко теж з тої самої радянської номенклатури і бюрократії. І він знову будує оту саму, той самий тип держави. В результаті доходить 13 4, 14 рік, коли Ющенко свідомо, абсолютно, щоб вибори не виграла Тимошенко, фактично передає владу Януковичу, в тому числі і засобами фальсифікації. І Янукович приходить до влади. Але вже з досвідом, уже навчений, уже обережніший. І він не не намагається одразу ламати ті суспільні взаємини. І ті суспільні вимоги, які суспільство вже сформулювало і якоюсь мірою реалізувало. Все відбуває він, звичайно, мститься Юлії Тимошенко, садить її у в'язницю. Юрію Луценко теж садить його у в'язницю діячам, які, до речі, вимагали модернізації України ще в часів з часів Ющенка, і в результаті навіть намагається загравати з європейським союзом підписую, готуючи документи про. Асоціацію з ЄС я був на в вільнюсі, а разом там були в Вільнюсі, коли Янукович в останню мить буквально відмовився підписувати угоду з ЄС, тому що одною з головних вимог підписання цієї угоди було звільнення Юлії Тимошенко, але, але не тільки це звичайно. Бандити зрозуміли, що вони не зможуть управляти країною. Яка є членом європейського, яка є асоційованим членом європейського союзу, і виконує ті елементарні демократичні вимоги, які висуває європейський союз, включаючи свободу слова, місцеве самоврядування, парламентаризм і таке інше, вони їх в 2013 році на початку листопада не підписують. І стається третє українське диво це майдан гідності 2013-2014 року. Якщо помаранчевий майдан був карнавальним, безкровним просто добрим. То це був жорстокий майдан. Це жорстокий майдан, і суспільство не здригнулося. Суспільство не злякалося, якби от бандити вони свідомо вбивали людей на вулицях, щоб залякати їх. Те саме, що зараз робить Путін, коли він кидає дрони і ракети в житлові будинки. Він залякує суспільство. Він намагається розбити самоорганізацію українського суспільства. Не виходить, як бачите. Значить, Знов таки стається диво 2014 року, і е обирають Петра Порошенка. Обирають в першому турі. Це свідома суспільна дія, тому що вже й було зрозуміло, є загроза війни, і розтягувати вибори президента було неможливо. Порошенко в першому турі виграє вибори. Але Порошенко він так само звідти, хоча він за мене молодший, по-моєму, на півроку. Він він так само звідти, і він знов таки відтворює олігархічну систему стосунків, передусім в великому бізнесі. І стається е, така річ, от коли ми говоримо про кризу державності, суспільство знов знаходить шпарину, як би йому рухатись до прогресу. Воно обирає Зеленського як альтернативу всьому архаїчному, всьому тому, з чим пов'язувалися попередні неуспішні дії української державності. І це відбувається Зеленський з Олегом абсолютно згодний і з Віктором Сергійовичем, блискуче себе проявляє в 2022 році, але передусім блискуче себе проявляє українське суспільство. Оце четверте диво, коли самоорганізовано, коли не чекаючи команди згори. Хоча і і влада вчасно почала роздавати автомати. Ми Це чудово пам'ятаємо. Пам'ятаєте, ці черги військомати в лютому березні 2022 року. Знов відбулося українське диво. У у мене питання, чи нам ще чекати на диву, Ще, ще якесь одне, якого ми не, не очікуємо, чи нам все ж таки якось уже братися за голову? От єдиним політиком, хто ще в 19 на році зрозумів необхідність цих цих змін, є Юлія Тимошенко. Вона проголосила ідею нового курсу. Ем, Чесно кажучи, в умовах тої виборчої кампанії це був дуже романтичний крок. Тобто говорити з суспільством по-дорослому не про гречку, не про пенсії і зарплати, а говорити з суспільством, як має бути влаштована модерна українська держава, залучаючи до цього величезні контингенти мислителів, включно з футурологами, про які згадував Олег, це був дуже сміливий крок, але знов таки суспільство його не готове було оцінити. Плюс я вже сказав цей чинник Зеленського, коли все ж таки суспільство просто що називається на зло Петру Олексійовичу, якому воно розчарувалося. Воно обрало Зеленського. І я щиро вважаю, що якщо дивитися на перший рік війни, Зеленський діяв абсолютно блискуче, особливо на зовнішньому контурі, тобто його поїздки, його намагання, вдалі намагання залучити зброю і допомогу для України, це було просто блискуче. Це гідне с якого поціновування. але Знов виникають ознаки того, що намагаються відтворювати державу попередніх зразків. Світ нам цього не дасть зробити. Українське суспільство нам цього не дасть зробити. Між іншим, Росія вона воює в Україні не так за території, вона воює в Україні за те, щоб не відбувалося зміни. Тому що якщо зміни відбудуться, це буде такий страшний приклад для Росії, що держава споріднена за мовою подібна за структурою влади, яка, врешті-решт, вийшла з цього спільного. Радянського Союзу, де Україна відігравала провідну роль, як одна з провідних республік в Радянському Союзі. І з точки зору економіки, і з точки зору кадрів, і з точки зору технологій. Тобто от тепер Росії персонально Путін дуже бояться того, що Україна продовжить свій шлях дуже непростий, на якому дуже багато всіляких ям і кучугур, але що вона продовжить шлях модернізації. Бо модернізація України це смерть Росії. Ось ми маємо. Ми маємо так, таку систему проблем. І як на мене, вони все ж таки ці проблеми є такі, що підлягають вирішенню. Їх можна вирішити навіть в тій ситуації, коли справді тепер невідомо, де закінчується Україна, скільки виїхало, де кордон, де Ну ясно, ж кордон Росії України це 91 рік, міжнародно визнані кордони України. Але по факту ми ж бачимо, що Росія намагає, намагається максимально кількість земель відтягнути. З нашому їм потрібні це інше питання. Отже, маємо цю систему координат. Вона дуже цікава. Вона динамічна, вона постійно змінюється. А тут ще той, сам, той самий світ підкидає нам постійно ці явища науково-технічного прогресу, коли справді на політику, от, як здавалося б, розшифрований геном, яким чином він впливає на політику? Та він впливає на тривалість життя. А тривалість життя, як ви розумієте, на політику впливає безпосереднім чином. Квантове обчислення, швидкість проходження транзакцій, ну, всього, що пов'язано з цифровими технологіями. Вони максимально. Мально зараз прискорені. Є вже свідчення того, що відкривається так звана п'ята взаємодія. Ви знаєте, що світ базується на чотирьох е фундаментальних взаємодіях: гравітація, електромагнітизм. Ну, хто, хто, оце гравітація, хто хто ліпив е магнітик на холодильник, знає, що таке електромагнітизм. Є сильна ядерна взаємодія, слабка ядерна взаємодія. Вони теж вже використовуються в технологіях. А тепер виникає п'ята, яка, можливо, їх об'єднує. Це ще один величезний крок спочатку в крок фундаментальної науки, а потім і технологічний крок. От в у цьому всьому. Доведеться жити, тому ті держави, які сформовані за лікалами 19-20 сторіччя, просто в цьому не виживуть. І я хотів би підкреслити фразу Олега, просто щоб вона не пропала. що називається: врятувати Україну можна тоді, коли ми будемо рятувати світ. І Олег сказав, що ми певні. Інструменти для порятунку світу вже створили між іншим. Оці от наші п'ять див, от помаранчева революція, вона ж фактично показала шлях іншим народам, як можна мирно міняти владу. І в деяких країнах ці зміни відбулися, і більше того, вони відбулися набагато більш ефективно, ніж ці ж самі зміни відбулися в Україні. Для тих країн це було на тому етапі їхнього історичного розвитку. Було дуже в позитиві. Так, тепер у нас тут є питання. Поки я їх прочитаю. Якщо у вас вже виникли питання, то прошу їх задавати. Є питання. Ну, ви накидали стільки викликів і проблем, що глобальних чи що і... локальних. Я думаю, якщо ми говоримо все-таки про кризу української державності, логічно було би почути ваші прогнози. Тут Віктор Сергійович обмовився. Коли ми побачимо перший переворот, так що нас все-таки чекає, буквально в найближчому майбутньому, ми йдемо до авторитаризму влади. У нас, нас чекає перший переворот чи другой. да, другий. я, я вже я вже сказав, що ні, ні, ми ви увімкли на, на м'яке демократичне розвиття дуже мінімальне. Вот смотрите, есть парламентаризм, президентская власть, вы знаете, да, вот, это, вот, вот почему у нас так плохо с парламентаризмом, не только потому, что бизнес и, и олигархи все скупают и так далее, я этот процесс 30 лет наблюдаю, а из-за того, что в обществе не сформировались социальные группы, социальные слои, социальные классы. А именно на нем во всем мире держится, держится парламентаризм. А у нас парламентаризм не на что опираться. Вот они пришли, этих 270 человек, вот они, половина из них стала миллионерами бывшие фотографы, бывшие там. разносчики пиццы, чистильщики сапог и так далее, а, а, и они точно так уйдут, и ничего страшного, а это неправильно. Парламентаризм это такая очень цепкая вещь, вы знаете, что в, в том же Великобритании они там с 12-13 века, но, к сожалению, и поэтому, скорее всего, форма авторитарности может быть разная, Одна из них, да, когда кто-то соединит власть и ответственность и скажет, надо так, а не иначе. Я беру это, делаю, а иначе. Значит, самая простая форма, с которой бился один предшественник, нет, последователь Маркса, не предшественник, последователь Маркса, молодой, молодой дядька такой, и он 26 лет ему, он написал книгу такую, он интересно, и он говорит, ну если нету партии, а надо делать в стране что-то новое. Что делать надо? Они ну, это, это авангарде. Но эта проблема стоит, когда в Украине будет концентрироваться какое-то количество хороших, хороших людей, которые не будут воровать хотя бы какое-то время, не будут тянуться, хотя бы, время, хотя бы три года. Три года. И эти люди, которым их чьи моральные основания будут чуть-чуть лучше, чем основной массы, есть такой. А, Такой вот вариант вполне возможно, будет в Украине. И третий вариант это когда внешнее управление будет. Мы никого видеть не будем, все будет очень анонимно. Будет приниматься быстро законы, и, и, и никто не будет напуган, но мы не будем понимать, что будет завтра, что послезавтра. Нам сказать, ну, минимум же у вас какой-то есть, есть. Вот три варианта: демократический, авторитарный и внешнее управление, где может быть и вам придется оформлять один из этих путей. Но все равно надо что-то делать, понимаете? Война-то всегда закончится, милитаризация все равно произойдет. Так что, хотим мы этого или нет. Тут правильно мой коллега сказал, что, в общем-то, армейское сознание и военные – это очень опасно. Но и полный разрыв между властью и словами, властью и ответственностью достиг такого уровня, что, как правило, Скажімо так, це вже не брак між чоловіком і жінкою, це вишечий дом. Викторич, тут є ще одне питання до вас. Воно я так розумію, задано з заданості цього залу, але через е чат інтер інтерфаксу. Михайло запитує, які поради ви можете дати нам, молодим журналістам, що будуть брати участь у формуванні цієї нової України. Якщо можна тезами, які поради ви можете дати да, молодим до да, нас. Ну, во-первых, потрібно ставати як можна дольше молодим. И вот чем дело. Не стрімітесь не швидко быстренько... Не про косметологію. Да, да. сети, сети. Сети, сети, чаты, сети, сети, сети. Следующее. Старайтесь не столько зарабатывать деньги, сколько получать квалификацию. Потом все придет. Имя, квалификация, все будет. Есть такая вещь, которую на Украину вообще даже не подозревает. Но западная политическая культура сильно держалась. Клубы. Где-то в 90-е годы у нас тоже были. Помните, как мы начинали? Да, да. А это очень мощная... Мощная, мощная форма не только взаимных коммуникаций, общения там, журналистов, политиков, красивых, некрасивых людей, но это и форма соревнования идей. Это страшно важно. Именно там происходит... Это не конкурс красоты, не конкурс журналистов, не попытка заработать больше, а вот клубная форма организации жизни на Западе 300 лет, ну, начиная от масонов и так далее. Нет, я не предлагаю вам бить масоном, понятно, да? Ну, и на традиционный рынок тоже не предлагаю вам идти. Но я к тому, что э, если в Украине начнут появляться с, такие невинные вещи, как клубы, не обязательно там с пьянкой, можно быть с пьянкой, можно и так по-разному, но это общение обладающее колоссальной информационной и общественной силой. Вот это будет, это будет очень важно. Вполне возможно, что это ваше. Ну и международные связи. Значит, сейчас э, на Западе те, которые убежали сегодня от войны. Ну, когда это все схлынет, ну, всё оно схлынет. Э не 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 иметь доступу или не общаться с западными коллегами это будет для вас всех э э доказательство низкого профессионализма. Я очень жёстко говорю. Я фу до англійська мова. А краще ще да, ще одна да. якась, але англійська це це як діти в школу. Які ще є питання, народ? Питання до Віктора Небоженка. Скажіть, що має робити Україна в умовах активної пропагандистської кампанії з боку Росії? Бо порівнюючи з іншими проблемами, які зараз у нас є в країні, ця на якому місці, як приклад, якщо так подумати, то частково через неї ми і відбувається затягування процесу з знад... надання допомоги Україні. Дякую. в частині часті не зрозумів. Спочатку ви сказали, а що робити з пропагандізмом Росії, а що? через пропаганду відбувається затягування допомоги Україні. Правильно? Так так. Российская пропаганда на Западе? Да, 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 ну, ну да, ну, во-первых, надо дать должное, я думаю, что это не не, не Путин. Есть так, так, такие фамилии, запоминайте, Липский, Расторгуев, Э, э, ну вот, вот два таких интересных человека. которые обычные профессора, но которые методологи там вот эти российские все, они просто пони, понимают, такого не было 30 лет, но они просто понимают, что на Запад, на Запад надо давать огромные деньги для того, чтобы деформировать как самих политиков, так и общественное мнение. И на самом деле, поверьте, что они добились там гораздо больших успехов, чем на фронте. Вот в чем дело. Почему? Потому что Запад по отношению к хамству, наглости и цинизму російської пропаганди просто невинные. То есть они, они любую глупості, и, и все проходит. Потому что вы знаете, что в обычной западной культуре очень важно некий хэппининг, некий, некий скандал, некая необходимость. И открываешь любую западную газету, там обязательно видишь движение российских пропагандистских нарративов. Это правда все. Что касается Украины, да, да, мы на 60, я бы сказал даже на 70% проигрываем пропагандистскую войну. Проигрываем. Ну, сильно проигрываем. Но на 30% мы еще держимся. Потому что у нас просто нет таких огромных денег. Это раз, и дело еще не в деньгах. Когда я смотрю на наших э, э, сильных журналистов или спеціалістів по пропаганде про э, психологической войны и спецслужб наших, то я вижу, что они уже неплохо знают э, методы контент анализа, да, там еще что различное. Но на самом деле все гораздо хуже. У Росіян. Есть мировоззрение свое. У россиян есть свои стратегии. У россиян есть миссии, что делать с Украиной. А, а мы дальше войны, конспирологии и войны нарративов просто ничего не видим. И они нас поэтому лупят действительно очень сильно. Ну, но это не смертельный номер, мы же с вами обсуждаем. Это значит, раз артикуляция происходит, значит, мы еще живы. Доброго дня. Я Мулиянова Адріана. У мене питання до Олега Саакяна. Якщо буде криза державності, то які наслідки вона може мати для стабільності та майбутнього України? Дякую. Дякую за питання. А, ну, наслідки катастрофічні, якщо буде криза. Ні, дивіться, криза це завжди можливості. Тому ми говоримо про кризу. Не в розрізі все пропало», а в розрізі так. того, що криза якраз це точка переходу, в якій відбувається злам. І Якщо ми з вами усвідомлюємо, що відбуваються одночасно кризові явища, тоді ми усвідомлюємо, що сиплеться, і розуміємо, де ці точки напруження, і можемо якраз скористатися. Бо кожна криза вона вивільняє шалену енергію. І далі від вас залежить, куди ви цю енергію направите і як ви її переструктуруєте, або це зроблять за вас. Коли пан Баженко сказав про психологічну війну і про те, що росіяни тут дійсно грають в одні ворота, це розріз культурної війни. У них про світогляд, це про те, що в них є своє бачення, своя матриця, яку вони кладуть. І відповідно вони перезбирають енергію від будь-яких конфліктів. Польські фермерів вивели не росіяни, але вони капіталізують це. Ситуацію з Трампом сполучено що не створили росіяни, але вони її використовують. Це задача, коли ви верніше це. Ситуація, коли ви маєте свою гру поверх і можете тоді використовувати будь-які проблеми, в тому числі як частину власних рішень, чого не займати Путіну. Він вміє це робити як на індивідуальному рівні як політик, так і російська машина, пропагандистська і політична машина. Вона вміє вести культурні і культурні війни. Зокрема, частина школа методологів, те про що. Знову ж таки, згадував прізвище пане Боженко. Це така собі гіпертрофована школа конструктивістів на стероїдах, методологія, коли весь світ зголтуємо і викрутимо в чи ріг, зробимо все, що завгодно, все що потрібно. Раніше це просто в модерні виражалося в те, що гідроелектростанції всюди понапіхаємо і ріки задом наперед пустимо. А зараз це саме робиться з свідомістю людською. Перекуємо і створимо людину під свої потреби. Це те, що робить Росія в цьому розрізі. Тому криза державності для нас це лише питання того, чи ми маємо що покласти на після. Якщо ми маємо розуміння, а що післязавтра, то тоді ця криза це для нас можливості. І тоді ми нею скористаємось для того, щоб виростити нове. Якщо ми не маємо цього проєкту, то тоді в цій кризі буде хтось інший грати, і тоді ми з вами потрапляємо в неї всередину, і вона по нам проходиться катком історії. От цього. Звісно, би не хотілося б. І сценарії від цього і залежать для України, як позитивні, так і негативні. Ми граємо чи нас грають з приводу першого питання, то а, а, заколот, переворот, Ну, по-перше, було б кого перевертати. А, влади вже давно там немає в тих кабінетах, там залишкова вона. І відповідно ви можете перевертати праворуч, ліворуч, але якщо пательня не смажить, то воно від того результату не буде. Як ви не перевертаєте? По-друге, це. Відбудуватиметься відшаровування влади від суспільства ще далі, паралельне життя, і відповідно точки напруження і конфлікти, коли будуть пересікатися ці дві прямих. А ці точки не важливо, мобілізація, якісь ресурсні інші. От в них буде весь час детонувати і вибухати. Росія буде намагатися провокувати таких точок якомога більше і використовувати кожну з них. Для того щоб ну, десь при наступній операції бусік там от фотографії були за на дерева залазили, вже да? не на дерева залазили, а хтось просто когось там поб'є або постріляє. І це буде підірве інформаційний політичний, соціальний порядок Денного України. І подібні ситуації будуть провокуватися. Просто поки ці дві паралелі будуть існувати окремо, в нас була ситуація не характерна, коли вони схлопнулися. І це відбулася консолідація на початку, те про що говорили. Зараз вони знову відмежувалися. І влада, вона не в кабінетах. І влада навіть не в суспільстві. В тому, та справа, що вона поміж. І до неї періодично або одні можуть руку опустити і взяти владу ситуативно, або інші. Тому третя історія це знову ж таки: апелюю до пана Небоженка, що формування буде відбуватися третій тренд не партій. Клубні формати, не клубні асоціації, рухи. Різні форми буде набувати, включаючи вирогідно ті форми, які ми наразі назвати не можемо, і з'являться нові поняття, щоб їх описати. Тому що ну, що таке український волонтер? Це ж абсолютно не те, що називалося волонтером до появи українського явища волонтер. Це абсолютно інше явище. Або кожне суспільне зрушення, воно породжує свої нові назви, тому що ви стикаєте з новими суспільними явищами. Що таке було під час Революції Гідності Жида Бандеровіць? Ну, тобто взяли і зліпили два поняття родом з ХХ століття, які кожен з них не описує явище, з яким стикаються, але показує всю небувалість не явища, з яким стикнулися. Що це об'єднання не на націоналістичних ідеях ХХ століття, а на нових. Постмодернізм такий, знаєш? А, ну, Причому навіть. От, Жида Бандерів це продукт постмодерну. А зараз ми вже будемо справу мати з метамодерновими назвами. Тому я навіть не думаю, що це буде синтез старих понять, а це буде народження принципово нових понять. Ну, так само, як там той же донат. Це ж абсолютно про інше, ніж пожертва, як це раніше було, або навіть там поняття ще з культурології Щедрика. Тобто донат це про щось інше, і чомусь ми називаємо це донатом, а не пожертвою, ані щедриком, ані так, як це називали наші пращури. Тому це буде просто тренд на об'єднання в принципово інших моделях, і в старих, зокрема, не партій. Дякую, є ще два питання від Даніла Молчанова з чату. Перше, він запитує, чи вважаємо ми, що пом'якшення законопроекту про мобілізацію пов'язане з тим, що українська влада побоюється майдану 3 який може бути вигідний Російській Федерації. Що можна дуже коротко, колеги? Віктор Стоїч. когда у людей на руках уже оружие то майдан невозможен уже. но как некая форма сокрытия для резкой смены власти одну группу на другой она на несколько часов вполне может присутствовать по крайней мере в средствах массовой информации вот. Так. Тут потрібно тоді перше розділити майдан, і те, що Росія буде провокувати смуту, те, що вони вміють, бо росіяни вміють тільки смути, сіять майдан це дещо про інше. Це про низову форму політичної участі, такі собі практика прямої демократії, як останній запобіжник у роках суспільства. Це не про революцію. Майдани не завжди переростають в революцію. І навіть не про зміну влади не обов'язково зростати майдану. Зміна влади майдан завжди виходить спочатку з артикулюванням суспільного запиту зі зверненням до влади, з тим, що ми бачимо, що ви несетесь на ріфи, ви ситуацію ведете на ріфи, схаменіться. Всі майдани в Україні виходили з цього. А далі, вже в залежності від того, чи влада чує, не чує, робить висновки ні. Є вибори, немає виборів відповідно точки випуску пари чи і а, інші фактори, які впливають на це, Росія. Звісно, буде детонувати ситуацію а, і. А, я думаю, що зокрема тема мобілізації через те, як вона була запущена, і так як процес відбувався, вона стала занадто тригерною і зрозуміло, що наразі її не готові розглядати посутність ні в парламенті. Бо вони між силою Харібдою. У будь-якому разі вони будуть нести на собі всю відповідальність. У випадку, якщо вихолостять законопроект, у випадку, якщо його а, зроблять а, за жорстким, на що суспільство не готове. І зрозуміло, що влада буде утримувати зараз, чи принаймні мала би утримуватись від цілої низки тригерних точок в суспільстві, тому що треба пройти весну. А вже десь середини червня, кінця червня, ситуація буде значно інакшою. А до першої половини червня ми знаходимося в кризовому періоді в силу багатьох різних трендів і динаміки цих трендів, які сходяться в цій точці, найближчі три місяці ситуація буде для нас повна цілої низки викликів, які будуть резонувати між собою. Повторюю тезу, яку казав трішки раніше, що ця зима була значно краща, ніж попередня, але суб'єктивно в Силу трендів психологічної динаміки в суспільстві, тому що вона сприймалася гірше. Ця весна буде суб'єктивно сприйматися ворогівно краще навіть, але в реальності вона буде повна викликів. Навірні, вам кому-то прийдеться працювати в піарі, комунікації, будете активно цим займатися, то або якраз примір. Организации последней президентской пресс-конференции очень неудачные, потому что главный принцип любого пиара – первый политик страны не имеет права говорить тяжелые вещи, потому что появляется нехорошее. Так устроен мир. Три американских президента не, не смогли выдавить, только третий, о том, сколько американцев погибло, 55 тысяч во Вьетнаме. А первых двое говорят «убейте нас, но мы это не скажем». Поэтому надо было президенту поручить это кому-то другому, ну там начальнику генерального штаба, но ну, сырскому или еще кому-то там, или просто какой-то девочке, там, вот вот это я слежу за ее жизненным путем в в, в кабинете в Верховной Раде она, она в комитете по нацбезопасности и так далее. Фантастическая, да. Фан... Очень фантастическое. Язык не поворачивается сказать ее. Так и дальше. Поэтому это раз. Второе. Я чекав, кулыш ми а, а, а вторая ошибка, более опасная, более если президент подписывает закон о демобилизации. Ну, так, документ обычно один. назначить Голопупенко Иван Ивановичем. руководителям кафедры имени там, там, я не знаю, там, столетия героев и еще что-то. Снять одного, назначить другого. То есть первое всегда снять, второе это назначить. Поэтому демобилизация, а следующая мобилизация, это должно было быть в одном документе с точки зрения политики, понимаете? Для солдат там это значит, что вот этот разрыв очень опасен. И все объяснения, что так у нас получилось, это очень плохо. И, наконец, следующая, последняя ошибка, уже чисто политтехнологическая ошибка. Президент развел, он начал кампанию об мобилизации, а в последний момент сказал, ну это не мое дело, это теперь дело Верховной Рады. Все это правильно, но это же можно было смикшировать, сделать красивый. Мы же с вами говорим про впечатление, его надо было формировать. І ще Даніл Молчанов запитує, чи збережеться норма в законі про мобілізацію, що мобілізувати можна з 27 років. Дивіться, у мене є відповідь на це питання, але з іншого боку, у мене є інформація про реальний мобілізаційний ресурс України. Тому я думаю, що ця норма все-таки буде понижена на два роки, і мобілізація можливо буде з 25 років. Товариство, якщо більше немає питань, а є ще питання, так, гаразд прошу. Але ми вже так будемо в лаконічному режимі працювати. Мене звати Коваль Павло. в мене питання до пана Небаженка. Скажіть, будь ласка, зараз, як вже згадували, ходять чутки з перводу третього Майдану. Влада разом з новинними каналами стверджують, що це російське ПСО. На вашу думку, це дійсно ПСО чи все-таки народ втомився від влади? Ні. Я вже сказав, що дело в тому, що на руках таке кількість оружий, що неможливо представити собі, що 10-15 тисяч людей просто остановилися в этом. Помните, несколько лет тому была э, э, не, не бомба, а э, граната брошена возле Верховной Рады. Вот после этого всем ясно, что Майдан теперь невозможен, как та знаменитая форма. Есть существует же несколько красивых вещей. Есть выборы, форма массового действия, есть перевороты, есть революции, а украинцы придумали Майдан. И невозможно повторить, это правда. Вот. Это правда. Это просто, просто невероятная вещь, я уже не говорю. Но и когда-то и это тоже заканчивается, но, по-моему, только как форма решения каких-то других нехороших или хороших политических задач. Но а так... И знаете, что еще плохо? Власть трех президентов последних сделала все, чтобы убить память и ценность о Майдане. Я помню, встречался в каком-то кафе. Сейчас закончим, никаких воспоминаний. Значит, э, с... э, ну так и так, вот Юшенко прошел в классе, и вот скоро годовщина Майдана. Я говорю, Так придумайте какой-то другой праздник, раз он не хочет, идти. Ну не хочет он идти на Майдан. вот прошел он уже президент он уже все и это оказалось не только с ющенко так оказалось со всеми президентами но память у украинцев появилась именно с майданами а до этого украинцы были как большие красивые гупи знаете маленькие такие рыбки где можно ну, даже имена поменять это легко было но это связано и с тем что мы примитивные а с чудовищной историей которая у нас была где выживание оказалось важнее ну, имени и еще чего то так что я не думаю, что Майдан уже возможен. Что касается России, да что-то я не слышал у россиян про то, что вы здесь так активно обсуждаете. Это, по-моему, здесь где-то на соседней улице придумано, что Россия говорит про третий Майдан. Да даже близко такого нет. Они Другое дело, что мы не знаем, какую будет новая держава Украины, но мы знаем, какая уже идет Россия. Сталинизация в 21 веке. Нам прийдеться в будь-якому жить жити з очень агрессивной публікою, нравиться нам це нет. ні. Да. Я про не погоджуся з терміном сталінізація, я сказав би нацифікація, тому що у Сталіна все таки була мета світове панування. Сталін прагнув розвивати технології і досягав, особливо в збройних технологіях. Сталін досягав серйозних успіхів. Чи за допомогою шпигунів, чи за допомогою власних вчених. А у Сталіна була надмета. А у Путіна надмета багатство. багатство і світове панування. Тому ем, я не, не згоден з навіть нацифікація, тому що у Гітлера теж була мета і, і теж були тех, технології. А це архаїчна держава. Я не знаю, з чим її порівняти. Навіть ну я не хочу ображати монголів, щоб не порівнювати з Чингісханом, тому що там теж були знов таки і закони діяли, і честь, і і совість була, хоча надзвичайно жорстока була держава Чингісхана і Батия. Тому ш ем, Росі Росія, де менше таке, така Яма така клоака, що навіть страшно про це говорити. Тут ще мені принесли трошки тролінгу соціальних мереж, трошки, трошки діалога між собою. Ну, не будемо це з вашого дозволу коментувати. Поза як хороша погода, то студентів треба точно ж відпустити вже з цього з цього Олега. Є? 30. Ну, бачите, що 30 секунд. Я вас отримаю 30 секунд. Перше, просто радянський союз це був продукт створення нового пропозиції. Майбутнього ідеального комуністичного ідеалів, які стояли, які захоплювали світ, а це була модернова. Неоімперія, а Росія це продукт напіврозпаду старих ідей, зліпили з того, що залишалося, через це вона так і виглядає деградантське, хоча і намагається імітувати собою нацистський і тоталітарний той ж самий режим большевиків Радянського Союзу. Тому це буде просто 37-й рік зараз в Росії, але одночасно трагікомічним. Тобто, десь буде 37-й рік, а десь при цьому буде декаданс. А якщо говорити про Майдан 3 терпіти не може коли називається майдан 3 Дестабілізація в Росії буде готуватися безумовно. І вони весь час її проводять, Просто зараз ходяться декілька кризових трендів, і в них воно а, створює вікно можливості для того, щоб вони це спробували зробити. Інша справа, що найгірше, що може зробити влада, це спробувати реальні. Цілу низку напружень середнього суспільства, які будуть виходити в публічне поле, маркувати як дестабілізацію вгоду Росії. Треба чітко розділяти зерна від полови, і відповідно буде ціла низка внутрішніх реальних точок напруження, а буде дестабілізація Росії. і навпаки працювати суспільством з тим, щоб ті напруження, які існують, вони не переходили в форми, коли Росія не може зманіпулювати, так як фермерами, наприклад, в Польщі. Причому тут український кордон до їх проблем ніхто не розуміє, але тим не менш саме туди во каналізовано в Українські настрої, але при цьому не можна заперечувати напруження, яке є в суспільстві, бо таке заперечення буде навпаки штовхати суспільство в руки російських операцій по дестабілізації. Дякую, Олеже. Віктор Небоженко, Олег Сахян, Костянтин Матвієнко. Ми дякуємо студентам, студентам міжнародного університету за увагу в залі інтерфаксу. Дякуємо глядачам Ютуб каналу Інтерфаксу. До наступних зустрічей через понеділок зустрінемось. На все добре.